кажу, пес, будеш майонез? Оп-оп, каже пес, може кетчуп тебе є? Будто приходять і уходять навсегда. Часи сомнения, минуты, года. Загадай бажання! Так, а що тут цікаво? Нічого цікавого немає. Стас, а ти міг би не робити так більше? Ну, звісно, я більше так не буду. Звісно, бажано було б залишитися анонімним. Одного разу я залазив в цей клуб через паркан. А там от є залізна проволока і ще люди є на терасі. Так зазвичай тут завжди. Ці два фактори. Ти приліз? Так. Я тебе не бачив. Так це було. А ви охоронник? Я – ні. Все добре. Я постоянник. Там собі лазиш в чигирях і думаєш, релізти паркан – це дуже складно. Це місце може охоронятися і вибігти охоронець з резиновою дубінкою, і вони почнуть тебе, так м'яко кажучи, прожиняти з клуба. На жаль, може зіпсуватися настрій і взагалі в цей день не зайти в клуб. Через крышу залезть, там залазили. Нет, а когда печати были, вот так вот печать себе рисуешь. А мы, типа, перебывали. Не хватает, мабуть, якогось того самого постмодерна иллюзии и відсилок, які роблять концептуальні записи концептуальні. Прям як на війні. Мій друг зараз на сході, каже там. Скажи. От проникнення в клуб через паркан – це теж субкультура. Тільки я не знаю, як вона називається. Це ж не заради грошей. Це як зацепери, трейнхопери. Як називається ця субкультура людей, що проходять таким чином? Ніші. Слава Україні! Hey. Хтось бурмоче, а хтось читає. Так, цей хлопчик хоче українського фрістайлу. Колінами і локтями, дубцями і головами. Дубцями і головами. Я люблю читати по слогам. Я люблю читати. Я родився на сторінці. Це відчуття, коли в тебе все вдалося, це адреналін, проникнення, воно неповторне. Ну, я міг би так більше не робити, але хто його знає?